Возьмем несколько монет. Это датские кроны у меня есть. Это египетские пунты. Дмитро Кириленко – переселенець з села Азовське Бердянського району, показує свою колекцію монет. Це друга спроба чоловіка створити свою нумізматичну збірку. Адже першу він вимушений був залишити вдома, в окупації. Ні много, ні мало було 438 монет. Лет 20 останні. Не пам'ятаю, коли точно почав збирати монетки. Як-то я знайшов одну монету царську. 1872 года, одна копейка. Вот. Потом к этой одной монете начали прилипать остальные. В коллекции Дмитро мав монеты Римской империи та часів Чингисхана. Зізнається, хоча займався нумізматикою на любительському рівні, ця справа була однією з найулюбленіших у житті. Коли ж рідне село окупували російські військові, життя там для його родини перетворилося на пекло. Там действительно жизнь ставала невыносимая. Во-первых, доходило до того, чтобы нам купить буханку хлеба, кирпичик обыкновенный, давали одну на руки. Нам нужно было полдня в очереди простоять. И чтобы пройти в магазин, мне нужно было пройти два блокпоста. В травні 2022 року родина наважилася на виїзд. Дмитро каже, покидаючи окупацію, забирали з собою найнеобхідніше. Тож справу 20 років свого життя вимушений був залишити вдома. Ми думали, що ми ненадовго виїжджаємо. Максимум на 2 місяці. Ми виїжджали в кінці мая. Ми чомусь всі думали, що 1 сентября ми вже підемо в школу вдома. Що з колекцією... Не знаю. У Запоріжжі Дмитро вирішив відновити колекцію. Вже зібрав 91 монету. Це одне з воспоминаний, це частичка. Частичка того, що було в прошлой, в мирній, в нормальній житті. Альбома ще немає. От, у мене от вже 91 монета, в коробочці поки їх держу. Надіємося, що приїдемо домой. Вот, і старий альбом їх вложимо. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.